зменшенням допомоги Російської Федерації, чим сьогодні, в принципі, буде намагатися займатися держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен під час свого візиту до Китаю і переговорів Сі Цзіньпіном. І сам Ентоні Блінкен каже, що потрібно буде серйозна робота і дуже свідомо поставитися до цієї спільної комунікації. Ну, окрім китайських чиновників, так само Блінкен буде зустрічатися з представниками великого бізнесу і зі студентами. А вже завтра він вирушить до Пекіна на переговори зі своїм колегою, міністром закордонних справ Китаю, в Ан І, і буде проводити, ймовірно, зустрічі із самим Сі Цзіньпіном.